pull it. Да! Я 4. Вы,
29. Добре, добре, Женя. А де віка? Ставим ставку, ставим. Да. Вау! Нет!
Все прорахували, все так правильно.
Згадали молодість. Ні, ні, ні. Вже, значить, перший етаж. Я казав, він досить зараз. Займаємося спортом. Займаємося спортом. Це мільярди. Завершу? Так, завершу. Все. Завершу, все бачили. Завершу, щоб можна було проаналізувати. Так, поширити, поширити. Главное, що ти збережи.